Зараз ми в місті Врослав. І тут є така вулиця, знайома будинками. Бачите? Одна сторона і тут так само друга. От на одному з цих будинків ми ставимо панелі. От ми приїхали, нам дали таку, давай покажу, бумагу. От. Така бумага. І тут намальовано от квадратиками, де мають бути панелі. От воно. Тут і тут, а тут 5, і тут 5. В загальному 10 панелей має бути. То спочатку робимо конструкцію, ставимо. Прикручуємо такі стіни. Тут є знизу резина приклеєна, щоб не протикало, прикручене. Тут так само. Далі такий трикутник. От. І далі вже профілі, на яких оцей і той другий. Вже на них кріпиться сама панель такими штучками. Якщо пам'ятаєте, я на попередньому відео показував, що ми там робили. То це воно. Далі така конструкція готова. От тут ще таке додаткове кріплення оце. І далі вже йдуть самі провода. Це йде один провод плюс таким конектором цікавим. Там з другої сторони, зараз покажу, йде оце, йде мінус. Між ними ставиться панель. Кожна панель має такий от кабель і плюс гніздо, в який включається от такий от це. Між ними ставиться просто 5 панелей між цими проводами і все. Далі тут ще є заземлення робили. От. Заземлення от пішло. Далі пішло під черепицю. І під черепицею пішло. Акуратно клали, і он до зверху видно зелений провод. А там причепили до загального цього. Тепер ще, значить, ці кабеля плюс з мінусом йдуть теж в гофрі. Теж отут сховані під цією черепицею. Йдуть сюди. І тут ми їх пустили. От через вентиляцію пустили на перший поверх вже. І там буде щиток, інвертор і так далі. Далі зараз покажу. Це перших 5 було. Попадали конектора. Добре, ходьте на землю. От. І тут іде аналогічна конструкція, тільки вона ще до кінця не зібрана. От. Злотих стоять. Не знаю, звісно, за що. Тому що цей один будинок іде на дві квартири. Ну, два власника різних. За що тут 500 злотих платити, я взагалі уявлення не маю. За такі гроші мікаються, нас можна строїти не одну таку хату. Ну, це я так думаю, не знаю. Зараз я покажу, що ще знизу йде. І так далі. Чуть не забувся сказати. До речі, оце зробили. Це що я говорю, що не зробили цю конструкцію, от вона вже готова, ця друга. Тепер після того, як воно все зроблене, треба після себе оцим от інструментом поприбирати все, щоб не було симетричної стружки. Тобто недопустимо зробити щось після себе, не поприбирати. То на Україні зробив, ще й скажи спасибо, що зробив. Насвинячили на це, потім ходиш, прибираєш після тих майстерів. І ще півдня. Тут, а ні, якщо зробили, от у нас є мусорні пакети. От ми насвинячили, ми це все обираємо. Весь мусор в пакети, і потім возимося з цими пакетами. І вже коли зробили там, за тиждень зробили об'єкти, от ми в суботу вертаємось на фірму. І там уже на фірмі оставляємо ті пакети з мусором.
Ну, то есть, вот так вот тут робиться. Вот иде сюда, сюда иде. Не можно открыть. Вот, тут предохранители стоят, вот оно заходит, тут выходит. Іде сюди до інвертора, який робить з постійного в перемінний ток. От воно виходить сюди. Тут іде автомати, знову предохранитель видно. І вже пішло сюди, тут заземлення, пішло по трубі. І отуди вже пішло до щитка електричного. Ну і все, типу, це вся схема така. От, знайшли готель, називається Замок Кличков якийсь. Ось така тут територія. Тут не знаю, чи видно вам, чи не видно. Ми зараз будемо селитись. Интересно. Старо все-таки. О, якось я все-таки. Тут. Не знаю, світло не включається. Тут столик такий. Телевізор. Тут що у нас? Бачите? Що? Да, світло. О, це у нас туалет. Умывальником, сушите. А, и душевая кабина. Вот такая. Так, да, еще поднимусь наверх. Гляну, что там сверху. Такие ступеньки интересные. Это мы тут будем отдыхать после рабочего дня. Во школу. Вот, векна. Ліжко з такою тумбочкою. Це друге ліжко, це буде моє ліжко. Ну, то третє ліжко. Ось таким комодом. Таким інтересним. Може тут гроші є, де? Нема. Нема тут нічого. Така кімната. Така люстра. Світильник, не знаю, як називається. Такий інтересний готельчик. Ну, думаю, спати тут буде дуже добре. Все, до нових об'єктів.